Ukraine has an arsenal of high-tech Western arms to fight Russian forces, but is also deploying custom-built mini-rocket launchers that use parts taken from a Soviet-era system. The Mini-Grad uses pipes from Soviet-designed BM-21 Grad multiple rocket launchers developed in the 1960s and can be mounted on pickup trucks, providing additional mobility for the counteroffensive Kyiv began in early June. Gall, a member of Ukraine's 108th Separate Territorial Defense Brigade, said the Mini-Grads were not as accurate as the advanced HIMARS rocket systems Kyiv has received from the United States but made it possible to get closer to enemy lines. The 108th Brigade of Territorial Defense shared footage with Reuters said to show impacts of Grad rockets it fired on Russian military positions in Zaporizhia region. Ukrainian military analyst Oleksandr Musienko said there were three advantages in using mini-grads. Their mobility enables them to move fast, units that have them can fire on a target without waiting to summon artillery from elsewhere, and they offer extra firepower for lightly armed infantry units. Ми називаємо мінігради. Вони зроблені з труб БМ-21 Град, але поставлені на пікапи, досить мобільні установки. Ми намагаємось зробити їх і точніше, ніж гради. В принципі, вони працюють в тому ж еліпсі розсіювання, але завдяки там піднаводки, більш короткій дистанції, з якою працюємо, то ми намагаємось зробити їх більш точнішими. Ну, толка. Ну, на жаль, це не керовані ракети, ракети ті ж самі, тому тут не виходить так, щоб метр в метр чи там хімерси. Хоча ми, звичайно, мріємо про керовані ракети для таких установок. Вони є в світі і випускають декілька країн. Вони в трішки інакшу гатунку, для чого їх використовувати. Точніше, прям ми не можемо сказати, що ми більш вражаємо цілі, ніж БМ-21. Просто ми можемо під'їхати ближче, ми можемо... Граємося на радіопідривники. По різниці між запасом і відгуком регулює висоту. Виставляються дві режими зробки. Мала 2 метри і велика 20 метрів. Зроблено для того, щоб підрив пройшов боєкомплекту над землею, для того, щоб було більше враження осколками. В основному розраховано на піхоту і легку броньовану техніку. Через 400-150 після виходу він починається зводити, далі йде відклик. Все просто. Це наші СБУшники ГРЕК. Ми використовуємо 3. Чому? Тому що ми впевнені, що 3 заряди прилетять туди, куди нам потрібно. Випускати 10, 8, там, 20 снарядів в одну точку немає ніякої ефективності. Ми добили що? Це снайперська гвинтівка. Ми можемо використовувати 3 влучно, змінили позицію, переїхали, перезарядились і працюємо далі по іншій цілі. Виробника. Ми, на жаль, не могли, не мали часу знімати. Цікавий матеріал, я думаю, буде цікаво, особливо на заході, як. В першу чергу перевага в тому, що їх можуть використовувати безпосередні підрозділи, чи територіальної оборони, чи інших військ. Вони є тут. Це не окремі артилерійські бригади, ракетних військ і артилерії, які потрібно діяти, запрошувати, щоб вони під'їжджали, наносили удари і так далі. Це є на місці. І ви самі можете визначити, по якому об'єкту нанести ураження, потужне ураження. Це перше. По-друге, це техніка легкоброньована, мобільна і швидка. Дуже швидко можна під'їхати, зробити постріли і поїхати назад. Набагато швидше, ніж це можна зробити установкою ГРА. Але, звичайно, ближче з більшими ризиками. І по-третє, це фактично додаткова вогнева міць. Як правило,
в легкоозброєної піхоти. Майже 15 років тому. Ну, це. Ну, ви знаєте, у нас якраз у степах особливо традиція історична хороша використання різних мобільних засобів для того, щоб їх вражати. Тому так Україна і українські підрозділи, скажімо, розробляють певні види зброї, які дають можливість здобувати перевагу навіть тим підрозділам, де, здавалось би, такої зброї бути не може. Постріл!